Моя земля – це казка дивовижна, краса чарівна, квітів водограй. І це весна, цвіте чудова, ніжна, вже зеленіє ліс, садочок, гай. А скільки цвіту, скільки того цвіту, сади заквічені, неначе у вінках. Ну а весна летить собі по світу, любов народжує в людських серцях. Пісні лунають дивовижні всюди, співає поле, небо і гаї. Пісні чудові заспівали люди, співають ніжно й щиро солов'ї.